У Будапешті триває операція з підняття туристичного човна, який затонув у Дунаї 29 травня. Тоді, нагадаю, у прогулянковий катер, на якому були туристи з Південної Кореї, врізалося круїзне судно. Унаслідок аварії загинуло щонайменше 20 людей. У пошуковій операції беруть участь угорські та південно-корейські рятувальники. За попередніми даними, в каюті катера виявили тіла ще чотирьох загиблих.